Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко. І про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Другий день поспіль – ковідні антирекорди. На Дніпропетровщині майже 1200 нових заражених, в Україні – понад 14,5 тисяч. Зробив фото бюлетеня, отримав винагороду. Дніпрянам пропонують продати свій голос на другому турі виборів міського голови. Кава, що рятує життя. У Дніпрі волонтери опановують професію бариста, щоб зібрати кошти на лікування маленького Єлисея. 27 медалей різного ґатунку. Спортсмени Дніпропетровщини стали тріумфаторами юнацького чемпіонату України з плавання. І тепер про це та інше більш детально. Трубу полагодили, водопостачання відновили, аварію на магістральному водоводі у Дніпрі ліквідували. Порив стався 19 листопада. Без води залишилася велика частина правобережжя міста. Аварійні бригади оперативно прибули на місце і взялися за усунення проблеми. У водоканалі кажуть, незважаючи на порив труби, опалення у домівках дніпрян не відключали. Теплові організації мали запас води, аби продовжувати свою роботу. А вже надвечір водопостачання повністю поновили. Були проведені сварочні роботи по устраненню аварійного участка на цьому магістральному водоводі. Одне місце повреження, порядка 1 метра. На даний момент замечань якихось немає. Всі абоненти міста Дніпр знаходяться з устойчивим водоснабженням. Дільничні комісії до виборів готові. 22 листопада у Дніпрі другий тур виборів міського голови. На дільницях виборці отримають всього один бюлетень з прізвищами двох кандидатів. У міській територіальній комісії розповідають, зараз ДВК отримують бюлетені і вже забезпечені всім необхідним для роботи в умовах карантину. На кожній дільниці перед входом є спиртомісні антисептики. Тобто кожному виборцю рекомендується як перед входом, так і після здійснення голосування обробити руки цими антисептиками. Також рекомендується брати власну ручку, щоб заповнити виборчий бюлетень. Це рекомендується. Якщо не буде, звісно, що на виборчій дільниці дадуть цю ручку. Навіть якщо відсутня маска, також і дадуть і маску. Проголосуй на виборах, їдь в транспорті задарма. У Дніпрі 22 листопада маршрутки безкоштовно перевозитимуть пасажирів, які прийдуть на виборчі дільниці. До ініціативи долучилися майже всі перевізники міста. Представники автопідприємств кажуть, таким чином хочуть активізувати людей і спонукати їх виконати свій конституційний обов'язок. Показати потрібно буде в цей день своє личне селфі на фоні избирательного участка, я подчеркиваю, на фоні участка, просто таблички, которые на улице, ни внутри, упаси Господи, где-нибудь там, ни в кабинке или с бюллетенем в руках, потому что это будет пресекаться вплоть до вызова полиции, это уголовное преступление. Просто показать, я был на избирательном участке, и человек едет бесплатно. Під заробіток на виборах у Дніпрі. У такі пабліки в соцмережах масово почали запрошувати дніпрян. У них адміністратори пропонують продати свій голос за одного із кандидатів на посаду міського голови. За якого саме, не кажуть. Збираються повідомити про це в день виборів. За фото бюлетеня з хрестиком навпроти потрібного прізвища обіцяють перерахувати на картку 1500 гривень. Більше про схему підкупу виборців – далі в сюжеті. Ольгу запросили приєднатися до чату у месенджері, де пропонували підзаробити на виборах. Я думала, пропонують бути наблюдателем або листовки роздавати. Оказалось, просять продати голос за 1500 гривень. Для цього треба сообщити адміністратору чата личні дані, в день виборів проголосувати, за кого скажуть, сфотографувати бюлетень і прислати їм фото. За этого обещают перечислить деньги на карту, но за кого голосовать пока не говорят, скажут в день выборов.
До такого чату додали і Вадима Головченка, координатора опори, яка якраз і слідкує, аби на виборах не було правопорушень. Відтак, чоловік спочатку подумав, що це провокація, а коли зрозумів, що це реальна схема і до чату приєдналися 17 тисяч дніпрян, пішов до поліції. Є порушенням кримінальним виборчого законодавства і взагалі таємниці голосування. Я очікую, що все-таки поліція буде належно реагувати, оскільки на минулих вихідних це не було дуже великий розголос публічний. Багато скринів виборців було незадоволені, що їх долучили без їх згоди. Тобто є такий фактор підкупу, ніхто не ховається. Штраф, виправні роботи, в'язниця від 2 до 10 років. Таке покарання чекає на тих, хто порушує виборче законодавство. Закликаю усіх суб'єктів виборчого процесу дотримуватись чинного законодавства та не вдаватись до провокацій. Виборцям не вступати у злочинну змову і не брати участь у так званих сітках, каруселях, не передавати свій бюлетень стороннім особам. Чи вдасться Ользі сфотографувати свій бюлетень і чи отримає вона гроші за свій голос, дивіться у новинах на відкритому 22 листопада. Галина Гусак, Сергій Язовський, Василь. У пам'яті назавжди у Кам'янському до Дня Гідності та Свободи, який Україна відзначатиме 21 листопада, вшанували героїв загиблих на Майдані. Подробиці в нашої Вікторії Вахрушиної. Державне свято, народжене життям, яке знаменує початок двох революцій – помаранчевої та революції гідності. Ці події залишили глибокий слід в історії та відкрили вікно можливостей для України. У Кам'янському біля пам'ятника героям вшанували пам'ять загиблих за незалежність. Прийшов до пам'ятника і батько загиблого Максима Самойловича. 36-річний чоловік був командиром військового підрозділу на Донеччині і героїчно загинув під час ворожого обстрілу у 2016 році. Батько розповідає, відтоді у родині щороку відзначають дві дати – день народження сина та День гідності та свободи. Для нас цей день знаменателен тим, що син погиб, захищає родину, да, Україну, а Україна – це независимое свободное государство. И сегодня мы отмечаем этот праздник, День свободы и гідності, да, нашої країни, за яку вона дала свою життя. Прийшла на урочистості пані Тамара. Каже, в далекому 1989 році переїхала з Азербайджану до Донецька. Жахи війни бачила на власні очі. Впевнена, герої, які боронять країну, назавжди в людській пам'яті. Мені це близько. Я видела, как люди погибают, я видела, как люди, не щадя себя, ради своей, это, как сказать, свободы и за свою землю, они старались отдать все то, что они могут отдать. Это свое здоровье, свой вклад внесли в освобождение своей земли. Хочу сказать, что такие ребята... Они очень, конечно, много потеряли в этой жизни, но ми їх ніколи не забудемо. Квіти до пам'ятника героям поклав і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Хочеться сказати, щоб такі события у нас в країні більше ніколи не повторялись, щоб наша країна двигалась, скажімо так, в правильному направлінні і нам остається тільки пам'ятати і чтити своїх героїв. Після урочистостей очільник міста передав 133-му батальйону комплект зимової гуми для службової автівки. Справа в тому, що зараз резина стоїть літня і вона вже трошки підношена. А зима, коли виконуєш бойові завдання, їздиш по Донецьку, все прирядом, все таке інше, якось так буде більш спокійно. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Чергові антирекорди в Україні за попередню добу. Зафіксували понад 14,5 тисяч нових випадків зараження ковід. За даними Міністерства охорони здоров'я, найураженіші території – Дніпропетровська, Київська, Хмельницька та Сумська області і столиця. Спочатку пандемії коронавірус підтвердили в понад півмільйона українців. Майже половина вже одужали. Я звертаюся до вас, шановні українці, будь ласка, заради нас, дотримуйтесь всіх правил, які встановлені в нашій державі. Заради себе, заради вашого здоров'я,
заради вашого життя, життя ваших близьких. Це дуже важливо. В такий спосіб ми можемо зупинити розповсюдження цієї хвороби. 100 пацієнтів із коронавірусом, серед них 11 вагітних. У лікарню Мечникова продовжують доправляти найскладніших хворих з усього регіону. 17 людей там на апаратах штучної вентиляції легень. І ситуація з поширенням недуги ускладнюється щодня. Сьогодні на Дніпропетровщині черговий антирекорд. На ковід захворіли 1174 людини, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі та Кривому Розі. Зараз у медзакладах 4700 ліжок для інфікованих пацієнтів. Майже половина із них вже зайняті. Ми збільшуємо кожного тижня кількість ліжок під ковід по всіх містах, де у нас є госпітальні бази. Чому ми збільшуємо? Тому що ми знаємо, що вже за місяць кількість людей, які будуть хворіти на коронавірус, збільшиться десь в півтори рази. Заражаються поза школою. Навчальні заклади – не головний фактор передачі ковід. Діти частіше підхоплюють вірус в інших місцях. Про це йдеться у звіті ЮНІСЕФ. За даними міжнародної організації, кожен дев'ятий інфікований у 87 країнах – дитина або підліток до 20 років. Це 11% із загального числа інфікованих. Найбільше недужих на коронавірус зареєстрували серед підлітків 10-19 років. Більшість з них – хлопці. Такий розподіл за статтю спостерігається і серед інфікованих іншого віку. У магазин за розкладом. В Україні ввели пріоритетні години для пенсіонерів. Тепер з 10 до 12 магазини, аптеки і органи місцевого самоврядування в першу чергу повинні обслуговувати літніх людей. Про це повідомляють у МОЗ. У відомстві наголошують, ці пріоритетні години для того, щоб пенсіонери якомога менше контактували з оточуючими. Адже відсоток летальних випадків від ковід найбільший серед людей 65+. У Дніпрі зростає число людей, які подолали коронавірус. Такі дані наводять у міському департаменті охорони здоров'я. Як подолати недугу? У студії відкритого розкаже головна спеціалістка департаменту Тетяна Мартиненко. Вітаю вас. Доброго дня. Нам повідомляються вражаючі цифри про те, що 70% хворих на ковід у Дніпрі вже одужали. Розкажіть, будь ласка, за рахунок чого маємо такий гарний результат? Ну, вперше за все, за рахунок того, що більшість інфікованих мають більш легкий перебіг, вони ефективно лікуються, перебувають вдома і одужують. Також ми постійно збираємо інформацію щодо одужавших, систематизуємо її та передаємо до лабораторних центрів для того, щоб це фіксувалося. Скільки зараз у Дніпрі хворих на ковід, скільки лікуються вдома, скільки є у лікарнях і яка тенденція взагалі? На даний час зареєстровано 14333 випадки, одужали 9977 пацієнтів, це майже 70%. Вдома лікуються 3664 пацієнта, а в стаціонарних закладах охорони здоров'я перебуває 692 пацієнта. Кого забирають до лікарень? Ну, пацієнти шпиталізуються ті, які мають більш важкий перебіг, мають ускладнення, тому вони потребують цілодобової медичної допомоги і перебувають у закладах. Щоб забрали до лікарні, це має бути якесь значне ураження легень чи надвисока температура. Що саме таке? Що за симптоми? Ну, відповідно до чинного законодавства, пацієнти шпиталізуються, які мають супутні захворювання і мають важкий перебіг. Це і покази, і в тому числі температура підвищена, і прояви легеневі або зі сторони там нервової системи, тобто ті, які мають ускладнення коронавірусної інфекції. Окрім того, від стану організму залежить важкість хвороби і залежить дуже від інфікуючої дози. Тобто це кількість вірусів, яка людина отримує тою кількістю вірусів, якими вона інфікується. Чим більше буде вірусна доза, яку вона одномоментно отримує, тим більш важче буде протікати захворювання. Тому ми можемо казати, що такими факторами ризику є і вік, і супутні захворювання, там цукровий
цукровий діабет, хвороби легенів, серцево-судинної системи. Але для молодих, якщо вони отримують велику кількість вірусу, також може протікати у важкій формі, тому треба дотримуватися протиепідемічних правил усім. Як зміцнити свій імунітет, особливо восени? Багато хто радить прогулянки, хтось вживати побільше вітамінів, хтось навіть зловживає цими вітамінами. Що ви порадите? Ну, у любу пору року необхідно гуляти на свіжому повітрі. Свіже повітря покращує наш стан організму. Звичайно, треба повноцінно харчуватися, мати повноцінний сон і мати регулярну фізичну активність. Щодо вітамінів, то слід звернутися до свого сімейного лікаря для поради або вирішення цього питання і дотримуватися протиепідемічних правил, які наразі всім відомі. У Дніпрі достатньо ліжкомість і місця з підведеним киснем, якщо, наприклад, взимку буде сплеск захворюваності? На даний час місця забезпечені, але постійно проводиться модернізація і збільшують потужність лікувальні заклади для можливого збільшення пацієнтів. Зрозуміло. Дуже дякую, що до нас сьогодні завітали. У Дніпрі зростає число людей, які подолали коронавірус. Як здолати недугу, розказала головна спеціалістка Департаменту охорони здоров'я Дніпровської міськради Тетяна Мартиненко. У Дніпрі рятують 21-річного бійця із Маріуполя. Його поранили в Авдіївці під час мінометного обстрілу. В обласній лікарні імені Мечникова кажуть, військовослужбовця доправили до них напередодні ввечері. Уламки снаряду ушкодили голову та око солдата. Зараз йому краще. Він у відділенні політравми. Фахівці намагаються зберегти воїну зір. Тут у нас дивляться всіми спеціалістами, і окулістом, і нейрохірургом. Ему сделали ПХО, раны, пока жизни ничего не угрожает, активно лечится. И мы планируем перевод его в нейрохирургическое отделение. Кава, що рятує життя. У Дніпрі волонтери опановують професію бариста, аби зібрати кошти на доброчинність. Бізнесмени, айтішники, спортсмени на одну годину стають до кавоварки. Сьогодні збирали кошти на лікування однорічного Єлисея, який має спінальну м'язову атрофію. На філіжанку кави завітала і наша Інна Таранець. У Дніпрі волонтери вже другий тиждень збирають кошти на доброчинність, продаючи каву. Сьогодні в ролі баристи себе спробувала бігунка Світлана. Зароблені гроші хоче віддати на лікування однорічного Єлисея з Донеччини, який має спінальну м'язову атрофію. Ми збираємо йому 62 мільйони на унікальний укол, який – це прорив в генетиці, в медицині. Всього один укол і включається знову в роботу основний ген, відповідальний за ці мишці. І Єлисей буде жити всю життя, буде здоровим після одного всього уколу. Тож вона уважно слухає наставника та відточує свою майстерність. Как танцы, ведет партнер. Так, и немножко. Есть там что-то. Так. Акція у Дніпрі проходить за підтримки однієї з кав'ярень міста. Її працівники вчать всіх охочих та слідкують за технологічним процесом, аби відвідувачі в повній мірі насолодилися смаком напою. Ми підійшли до цього дуже серйозно. Кожен із наших баріст, який був, вони були у нас на, так скажемо, тренування. Да? Тобто вони спочатку час обучалися, тільки потім вони час к нам прийшли на проведення бариста. Вони приглашали своїх гостей. За стійкою баристи у Світлани жодної вільної хвилини. Один за одним приходять гості-кавомани. Я сюди прийшла ціленаправленно не просто випити кофе, а підтримати благотворительний проєкт для маленького Єлисея. Це дуже важливо донести людям, підтримати такі проєкти. Я с большим удовольствием участвую в таких мероприятиях, особенно когда они еще планируются как женские посиделки, новые знакомства, общение с приятными людьми. Так, за одну годину Світлана встановила рекорд, зібрала 2940 гривень. Ці гроші, каже, лише невеликий внесок у лікування Єлисея. Але такі акції – можливість зібрати ще більше коштів. Спробувати себе баристою і приготувати каву доброти може кожен бажаючий.
Інна Таранець, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день захисту прав дітей. В Україні дівчата та хлопці можуть самостійно захищати свої права з 14 років. Зокрема, подати позов до суду про позбавлення батьківських прав або скасування усиновлення. Юристи акцентують увагу, діти на рівні з дорослими мають право стати учасниками державної програми «Доступні ліки». Ця норма стосується малюків до 3 років та дітей з інвалідністю до 16. Потрібно звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар відповідно до діагнозу видає електронне направлення, і за цим електронним направленням у аптеках, визначених у програмі, можна безкоштовно отримати ліки тим, хто цього потребує. Із асфальту на зелений газон школи Дніпра отримали нові футбольні майданчики. Тепер на місці старих аварійних – сучасні футбольні міні-поля. Грати у футбол тут можуть не тільки учні, а й мешканці з прилеглих будинків. Цьогоріч такі спортивні майданчики облаштували в кількох навчальних закладах. У найближчі кілька років такі футбольні міні-поля побудують ще в 33 школах Дніпра. Тут був просто асфальт, ворота. Ну, то есть детям как бы, они, конечно, играли в футбол, но по сути им негде было заниматься. По сравнению с тем, что сейчас, это, конечно, очень нам все нравится, это очень красиво. Ліцей приділяє дуже велику увагу спорту, тому що діти, вони не можуть весь час сидіти за комп'ютером, їм треба займатися рухомими видами спорту. І у нас традиційно проводяться змагання з футболу, і саме цей майданчик для цього і призначений. Домашній тріумф. Спортсмени Дніпропетровщини не мали рівних на юнацькому чемпіонаті України з плавання. Він пройшов у басейні спорткомплексу «Метеор». Наші плавці 11 разів підіймалися на вищу сходинку п'єдесталу, 10 – на другу та 6 разів виходили за бронзовими нагородами. На водних доріжках спортсмени стали чемпіонами в різних стилях плавання та встановили кілька національних рекордів. Більше знає наш В'ячеслав Куліш. 17-річна плавчиха Владислава Шаєнко перед тренуванням перебуває у гарному настрою. Із помішкою надягає окуляри для плавання і пірнає у воду. На водних доріжках басейну вона щодня долає до 8 кілометрів, розповідає спортсменка. У мене длинні дистанції краще виходять, ніж короткі. Тобто мої фізичні дані більше підходять до длинних дистанцій. На юнацькому чемпіонаті України з плавання вихованка «Метеора» стала однією із головних героїнь. У рідних стінах Владислава здобула найбільшу колекцію медалей – дві золоті, дві срібні і одну бронзову. Вільним стилем вона здолала 5 різних дистанцій – 50, 100, 200, 400 та 800 метрів. Проте з сумом в голосі каже, трохи розчарована результатом. Тепер працюватиме над помилками. Я хотіла на 400 попасти в збірну, тобто виконати норматив збірну, але мені не хватило менше секунди. Мені це було обідно. Інший представник Дніпра Назар Геращенко посів третє місце на дистанції 400 метрів вільним стилем. А на своїй коронній дистанції 1500 метрів він покращив свій особистий результат на 11 секунд і завоював срібну нагороду. В цілому положительно, результат улучшив, попав в основну збірну команди України, зайняв друге місце на 1500 метрів вільним стилем і третє на 400 метрів вільним стилем. І всі інші дистанції теж улучшив, які плив. За результатами змагань збірна плавців Дніпропетровщини завоювала 27 нагород – 11 золотих, 10 срібних і 6 бронзових. Це найкращий результат національної першості. Лідерами наші спортсмени стали в командному заліку. Тренери пишаються досягненнями своїх вихованців. Я можу сказати, що є великий потенціал. І от це найбільша радість і досягнення. Не там великого кількості, але є определена група. Групи дітей, які мають в собі потенціал і доволі талантливі діти. І в подальшому можна розраховувати, що вони можуть вийти на високі результати. Своєчасно виправити помилки і вивести спортсмена на пік оптимальної форми – найвища тренерська майстерність. А ще досвідченого коучу вирізняє особливе чуття на юні таланти. Буває, тут дитина такий швидко созріваючий, і він все, готовий. А другой такой вроде как щупленький такой, и нужно подождать. Но опытный тренер он определяет,
что этот ребенок будет все-таки плавать хорошо. Дніпровські спортсмени тренуються двічі на день – вранці та ввечері. Півтори години вони приділяють практиці у воді, півтори години займаються в тренажерному залі. Так плавці наполегливо готуються до наступного старту – абсолютного чемпіонату України. Він відбудеться за два тижні також у Дніпрі. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». І на цьому випуск завершений. Читайте матеріали наших журналістів на сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію за номером 068-123-48-54. Я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим, не перемикайте канал.